мої вітання! П'ятниця, 5 травня на календарі, і ми разом розпочинаємо підбивати інформаційні підсумки цієї доби. Чим вона запам'яталась, готові розповісти наші журналісти. І сьогодні у випуску, серед іншого, поговоримо про таке. Завдяки перевиконанню сільського бюджету в Чорнянці зроблено капітальний ремонт доріг на суму 1,5 мільйона гривень. Керівництво дбає і про підростаюче покоління. В обласній бібліотеці імені Олеся Гончара відбулась презентація книги віршів Романа Набєгова «Ні шагу назад». Олімпійський брейн-рінг у Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавриньова пройшли інтелектуальні змагання. Перший всеукраїнський чемпіонат з кросфіту серед військових пройшов у Херсоні. За звання найсильнішого змагались представники найбільшого підрозділу Збройних сил України – сухопутних військ. Далі про це та інше детальніше. Керівництво села Чорнянки, що у Каховському районі, зараз вирішує чимало питань – від децентралізації до благоустрою. Для цього тут працює згуртований колектив та й самі жителі села – постійні помічники і натхненники для сільської ради. Так, завдяки перевиконанню сільського бюджету в селі було зроблено капітальний ремонт доріг на суму 1,5 мільйона гривень. Придбано огорожу для Чорнянської школи. А ще відтепер діти Чорнянки щодня можуть розважатися на сучасному дитячому майданчику. Все впорядковано і підготовлено до відзначення Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Благоустрій села у нас зараз вже розпочався повним ходом. Вичищаємо, вивозимо сміття. Фарбуємо, білимо наші траси, убираємо, провели Великодні свята, Пасху і плануємо на даний момент провести 9 травня. У нас буде великі заходи, мітинг, урочиста хада школярів планується, каша для всього населення, ветеранів у нас залишився всього один. Ми для наших школярів завжди готуємо солдатську кашу, це їм дуже цікаво, яку ж кашу солдати їли на війні. Команда для молодого керівника невелика. Це 14 депутатів сільської ради та 13 членів виконкому. Дуже багато напрацювань, планів, які обов'язково порадують жителів села Чорнянки. Робота дуже злагоджена, всі наші починання підтримуються. Є дуже інтересні у нас пропозиції від нашого депутатського корпусу та членів виконкому. Ну, всі працюємо разом на благо нашої громади. Я думаю, що ми робимо хорошу роботу. Саме завдяки такій злагодженій роботі Чорнянська громада почувається комфортно і заможно. Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія». З турботою про природу 1950 штучних гнізд для нересту риби виставлять у водоймах цього року природолюби Херсонської обласної ради Українського товариства мисливців і рибалок. 550 з них – колективу Херсонської міськради УТМР. Наша знімальна група про те, як практично втілюються ці плани. Період нересту риби – головне завдання, яке стоїть перед природоохоронцями – створити найоптимальніші умови для цього. А якщо конкретніше, не сумніваються в обласній раді Українського товариства мисливців і рибалок встановлення у водоймах штучних нерестових гнізд. Цей процес ми і зафіксували у виконанні єгерів мисливсько-рибальських кордонів Краснюкова і Проріжка Херсонської міськради УТМР Валерія Козака і Валентина Кучеренка. В снізі з низьким рівнем води в низовіях Дніпра плавнівая система не затоплена, тому уменшилась площадь нерестових гнезд и площадей для нереста икры. Поэтому обществу охотников и рыбаков херсонским, УТМР, приходится выставлять искусственные гнезда для высевания, чтобы рыба высевала икру во время нереста. А це вже озеро Безмен – угіддя Комишанського первинного мисливського колективу, котре очолює почесний член УТМР Андрій Федоренко. Разом із Артемом Годієм він оцінює стан штучних нерестових гнізд, змайстрованих комишанцями. Свої оцінки дають, оформлюючи відповідні протоколи, і рибінспектори Херсонської дільниці Херсонрибоохорони Андрій Булош і Анатолій Матохнюк та головний спеціаліст відділу іхтології та регулювання рибальства Ігор Льовкін. Ми побачили, що робота ведеться на вищому рівні, яка в подальшому дасть позитивний результат. А підбив підсумки голова Херсонської міськради УТМР Віктор Мельниченко. Щорічно структурні підрозділи Херсонської обласної організації УТМР
в водоймах природних виставляють біля 2000 нерестових гнізд. Ці роботи проводяться тісно в співпраці з працівниками Херсондержрибоохорони. Орієнтовна вартість тільки тих робіт, які йдуть на виготовлення і ремонт цих нерестових гнізд, це приблизно біля 100 тисяч гривень. Я хотів би звернути увагу на один нюанс. Ми за всі 95 років жодної копійки в держави не отримали. Тому наш основний закон – це статут нашого товариства. Ми його виконуємо і будемо виконувати. Закономірно, що на сам кінець ми просто не могли не поцікавитися, як загалом проходить відповідальний період нересту риби, коли в давнину навіть церковні дзвони мовчали. Проведено 23 рибоохоронних рейда спільно з працівниками Національної поліції. Працюють 11 тимчасових рибоохоронних постів. В ході проведення рибоохоронних заходів викрито близько 77 порушень правил рибальства, із них 44 – це пов'язані з браконьєрським виловом водних біоресурсів. Нараховано збитків близько 50 тисяч гривень. Вилучено у порушників 123 заборонених знаряддя лову і близько 300 кілограмів водних біоресурсів. Контролюються також питання рівневого режиму річки Дніпро. Контролюється питання реалізації водних біоресурсів на ринках нашої області. Тобто процес проходження нересту під повним контролем Херсонрибоохорони. Роман Царьов, телеканал «Скіфія». В обласній бібліотеці імені Олеся Гончара відбулася презентація книги віршів Романа Набєгова «Ні шагу назад». Автор – офіцер і романтик водночас. Воїн світла, який пішов захищати Україну з перших днів війни на Сході у складі батальйону «Миротворець». 29 серпня під час виходу з оточення під Іловайськом Роман загинув. Указом президента України Роман Набєгов нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. «Я за Україну, якщо треба, згину, бо навчила мати до кінця стояти». Так Роман Набєгов писав ще у 2007 році, задовго до воєнних подій на Сході. Більшість його віршів була написана під час служіння в Морфлоті України в Севастополі. Тоді сформувалась його громадянська позиція, ставлення до своєї країни. Він писав: «Україна не просто назва держави, не просто набір звуків чи навіть слово. Україна – це моє життя». І коли у 2014-му розпочалась війна на Сході, він пішов захищати рідну Україну у складі батальйону «Миротворець». У другій половині серпня їх батальйон вирушив у бік Іловайська. Всі знали, що їх там чекає. «Ні шагу назад» – так написав Роман на своїй сторінці у соцмережі. «Ні кроку назад» – він прийняв це рішення для себе. Роман Набєгов. Офіцер, чоловік, захисник і справжній патріот. Учитывая, що він офіцер, склад характеру такий, саме это ответственность ко всему, в быту, в роботі, ну, то есть везде. І доброта, конечно, ответственность и доброта, искренность. Ну, три тут как бы одно сложно такое, самое яркое сказать. Это самые такие вот качества мужские, да. Роман Набєгов загинув, не доживши 2 місяців до свого 28-ліття, під час виходу з оточення під Іловайськом. А через рік вийшла книга його віршів і прози «Ні шагу назад». Ще у 2015 році до річниці Іловайського котла, трагедії в Іловайську, до нас звернулася Оксана Васильівна з проханням провести презентацію книги. Це було гарним початком для того, щоб продовжувати цю діяльність у цьому напрямку. На сьогоднішній день ми провели вже близько 10 заходів з презентацією книги «Ні шагу назад». Роман Набєгов – офіцер і поет, романтик і лицар, справжній патріот, людина честі і надійний друг. Він умів любити життя, любив свою родину, світанки, дощі і музику. І цю свою любов передав у віршах. «Україна – це не просто назва держави,
Це не просто набор звуків, це моє життя. От є така проза у Роми, да, от він просто писав такі мислі. І от воно тоді так, і «Не плачте над могилами» теж. І от воно тоді так запам'яталося. І от тоді от воно вже і почало нести цю мисль, що от треба зібрати, пускай вона буде маленька, ця книжечка, але вона буде, да. Оказалось, она не такая маленькая, оказалось, что достаточно много всего. Поэтому вот и хорошо, что она есть. Вот и как бы Рома раскрылся, потому что это все-таки его такой мир. Цього разу на презентацію книги «Ні шагу назад» прийшла молодь з 50-ї Херсонської школи, де колись навчався Роман Набєгов. Воїн світла. Герой України, який віддав життя за наше мирне сьогодення, житиме вічно у пам'яті близьких і у своїх віршах. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». 8 травня мільйони добровольців будуть відзначати Міжнародний день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. У далекому 1863 році за ініціативи Анрі Дюнана вперше стали створюватися групи людей, які надавали допомогу пораненим на полях битви. В Україні ця організація з'явилась під час Першої світової війни. Нині товариство здійснює потужні програми медичної, психологічної і соціальної підтримки незахищених верств населення. Червонохрестівці надають допомогу інвалідам, ветеранам праці, постраждалим внаслідок надзвичайних ситуацій, біженцям та переселенцям. Вже більше 100 років товариство працює за своїми основними принципами – гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність, універсальність. І основна мета організації – бути поруч з людьми і всіляко допомагати, покращити якість життя незахищених верств населення. Ще у переліку їх справ – ваучерна підтримка, проведення благодійних акцій, робота за програмою протидії поширення захворювання на туберкульоз, ВІЛ-СНІД та багато іншого. Адже справжнє милосердя, говорять добровольці, це передусім конкретні дії. Український Червоний Хрест функціонує практично 100 років. 18 квітня наступного року, 18-го року, Український Червоний Хрест буде святкувати своє 100-річчя. А Херсонський Червоний Хрест або Херсонська обласна організація Товариства Червоного Хреста, в принципі, розпочала свою діяльність так офіційно з моменту створення Херсонської області, історію її ви пам'ятаєте. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх своїх колег, працівників Товариства Червоного Хреста, які працюють на території нашої області, привітати волонтерів з цим святом, які безкоштовно працюють для надання допомоги малоімущим, одиноким, пенсіонерам, перестарілим. Зараз кількість людей, які потребують допомоги, збільшилася з тим, що на території Херсонщини з'явилися так звані внутрішні переміщені це особи із Донецької, Луганської областей, якими обласна організація також опікується. Ольга Швидка, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Святковий квест «Планета мов», підготовлений учнями 16-ї Херсонської школи, зібрав багато учасників. А завдяки виступу артистів обласного музичного драмтеатру захід перетворився на яскраве шоу. Побував на квесті і наш кореспондент. Інтелектуальні змагання «Планета мов» об'єднали учнів 16-ї Херсонської школи і зацікавили багатьох містян, котрі випадково стали свідками яскравої святкової програми на вулиці Суворова. Квест зі знання мов та культур національних меншин, а саме німецької, новогрецької, польської, став традиційним для вихованців цього навчального закладу. Щороку навесні учні 16-ї школи ретельно готуються до заходу «Планета мов», оскільки це і гра, і своєрідний іспит. Свято «Планета мов» є вже багаторічним, стало традиційним. Це не просто свято, це дійсно є великий результат праці педагогічного колективу, учнів, вчителів іноземних мов. 16-та Херсонська школа – унікальна і єдина в області, де є класи з вивчення новогрецької мови, польської, німецької. При цьому школярі дізнаються і про культуру, традиції цих народів. Вивчають тут і англійську, а основна мова – українська. Це єдина школа в регіоні з вивченням мов національних меншин – польську, німецьку, новогрецьку. Учні мають змогу вивчати вже з першого класу. Але педагогічний колектив абсолютно впевнений в тому, що вивчення мов не самоціль. Шлях від мови лежить до культури, а від культури – до взаєморозуміння.
І ось це свято «Планета мов» дійсно є особливим для нашої школи, унікальним для регіону загалом, тому що воно єдине, основою якої є єднання, взаєморозуміння. На свято «Планета мов» прийшли чисельні гості, друзі школи. Зокрема, представники культурних центрів національних меншин, учні школи «Хабад» із поглибленим вивченням англійської мови та івриту. Усі вітали юних учасників квесту «Планета мов» і вболівали за різні команди. Увесь рік дуже плідно працювали та готувалися до цього свята. У нас проходило дуже багато інтелектуальних та творчих заходів, і це свято є підсумком нашої плідної роботи. Мені дуже сподобався захід, мені дуже сподобалось виконання квестів. Дуже сподобався. Він був дуже насичений різними квестами, іграми. Інтелектуальні змагання «Планета мов» доповнили яскраві концертні номери артистки облмуздрамтеатру Наталії Буренко. А флешмоб на Суворова «Ми різні та ми єдині, ми українці» не залишив байдужими навіть тих херсонців, котрі випадково стали учасниками заходу. Світлана Піцан, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Олімпійський брейн-ринг. У Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавриньова пройшли інтелектуальні змагання. Учасники продемонстрували свої знання та ерудицію щодо історії, виникнення і сьогодення Олімпійських ігор. Вогонь, що об'єднує світ під такою назвою, у Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавриньова пройшов олімпійський брейн-ринг. У інтелектуальному поєдинку взяли участь три команди дев'ятикласників з Білозерської багатопрофільної гімназії імені Печерського, Чорнобаївського навчально-виховного комплексу та Херсонської гімназії номер 1. Змагання пройшли за принципом відомої гри «Що, де, коли». Сьогодні у нас останній день тижня молодіжної книги. Закінчується тиждень, і завершаючим заходом ми вирішили провести олімпійський брейн-ринг. Це змагання між командами на спортивну тематику по олімпійському русі. Інтелектуальний поєдинок був дуже напружений, втім гравці з завданням справились. Вони довели, що відмінно орієнтуються як в історії виникнення Олімпійських ігор, так і в сучасних досягненнях і успіхів українських спортсменів. При підготовці до інтелектуального змагання учасники простудіювали чимало літератури. Особливо допоміг, говорять діти, довідник, який побачив світ завдяки працівникам обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавриньова і Херсонського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Ми всією командою готувалися, прочитали дуже багато літератури, книжок, і ми тепер дізналися багато чого нового про Олімпійські ігри і майже все знаємо. Ми знайшли в бібліотеці однакові книжки, де все розписано про Олімпійські ігри, і ми готувалися 2 неділі. Боїмося, але підготувати будемо старатися. На інтелектуальному брейн-рингу школярі продемонстрували, що вони відмінно орієнтуються в спортивній тематиці та в Олімпійських іграх. Втім, найрозумнішими, взявши основну частину відповіді на себе, стала команда Чорнобаївського навчально-виховного комплексу. Друге місце – у Херсонській гімназії номер 1, третє – у Білозерській багатопрофільній гімназії імені Печерського. Оля Швидка, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Традиційний звітний концерт відбувся у Херсонському музичному училищі. Наприкінці кожного навчального року юні музиканти демонструють те, чого навчились. На відповідальному дійстві як для студентів, так і для викладачів побували і наші кореспонденти. Херсонське училище протягом багатьох років випускає у великий музичний світ талановитих артистів, які прославляють наше місто і навіть державу далеко за її межами. Цей заклад має чимало прекрасних традицій. Одна з них – звітний концерт. На розсуд публіки педагоги зі студентами показують результати своєї діяльності. Цим отчетним концертом ми хочемо показати, чим училище займалося в течение цілого учебного року. Чим займалися студенти, чим займалися преподаватели. А для музикантів не потрібно
много рассказывать, какие мы молодцы, и как мы умеем петь или играть. Нужно выходить на сцену, петь и играть, а зрители будут уже оценивать, как мы провели этот учебный год. Копітка праця, години тренувань, іспити, змагання у конкурсах – це щоденне життя музичного училища, яке народжує справжнього артиста, здатного вийти на сцену і підкорити залу. Программа у нас каждый год обновляется, и мы очень много таких грандиозных полотен подняли и публике показали. И это очень радует. Но я думаю, что я на достигнутом оставаться не буду. И я постараюсь со своим оркестром, с ребятами и на следующий год порадовать наших друзей, любителей духовой музыки новыми программами. Ну, є куди стремитися і є куди рости. Цього року в училищі ще одна радість – відновлення конкурсу вокалістів імені Оксани Петрусенко. Видовищне дійство – справжній подарунок для цінителів прекрасного. Он возобновлен благодаря усилиям и управления культуры, и нашим преподавателям, и любителям музыки. Будет большой праздник в Херсоне, так что всех приглашаем на прослушивание лучших вокалистов молодых Украины. Тож 5 травня об 11 годині до зали музичного училища запрошують гостей і жителів нашого міста на відкриття конкурсу, щоб відволіктись від буденності і насолодитись співом найкращих вокалістів. Анна Коробова, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Перший всеукраїнський чемпіонат з кросфіту серед військових пройшов у Херсоні. За звання найсильнішого змагались представники найбільшого підрозділу Збройних сил України – сухопутних військ. У турнірі взяли участь 12 команд з усієї України. Це 60 найкращих та найсильніших воїнів. Кросфіт – це новий вид фітнесу для виховання універсального військовослужбовця. Витривалість, фізична сила, рівновага, координація та гнучкість бійці мали продемонструвати усі кращі якості. Гордість та цвіт української армії ми бачили на власні очі. У повітрі гелікоптери, на стадіоні шикуються команди. 60 найкращих військовослужбовців зі всієї України готові продемонструвати свої спортивні навички з кросфіту. Виявлення самого фізично підготовленого спортсмена. Кросфіт – це такий вид фітнесу, в якому визначається саме універсальний солдат. Тобто він має бути і швидким, і ловким, і сильним. Кросфіт для України – справа молода, але вже цього року він має усі шанси бути визнаним офіційним видом спорту. Нині універсальним фітнесом займаються не лише професійні спортсмени. Функціональне багатоборство – популярне і серед військових. Військовослужбовці займаються постійно кросфітом. Кросфіт зараз впроваджується в бойову підготовку. Елементи кросфіту в зоні антитерористичної операції займаються кросфітом. Сам кросфіт він не потребує великих приміщень. Його можна проводити на узкій, на невеличкому місці. Фізична сила, витримка, гнучкість, швидкість, витривалість та координація – риси справжніх універсальних солдатів. Є такі і в українському війську. Дисципліна кросфіт, вона досить популярна стає між військовими. І такі змагання досить добре для нас, тому що ми багато чого нового дізнаємося. Це для нас як така практика. І, перш за все, це здоров'я, гарне самопочуття. Ну, і готуємося до літа, пляжний сезон, як-не-як. Попереду в учасників програма «Максимум» – кілька сетів з різноманітними вправами. Буде завдання і на виносливість, і на силу, і треба буде піднімати і максимальні віса, треба буде переворачувати покришки, бігати, потягувати. В общем, все для того, щоб виявити самого сильного, самого фізично підготовленого. Один з найскладніших етапів змагань – це семихвилинний комплекс вправ. Кожен учасник команди виконує свою – веслування на тренажерах, жим гирі, підтягування. Найскладніша вправа – трастер. Його організатори адаптували спеціально для військових. Так як у нас військовослужбовці сьогодні, ми взяли військові ящики, тут патрони у них звичайно, і ящик весить 20 кг. Упражнення називається трастер. В чому заключається це упражнення? Ми повинні зробити повний сет. Вместе с 20 килограммами встать и выровнять руки. И это упражнение делает участник в течение 7 минут. Сейчас я вам это продемонстрирую.
перший сет подолано. Українські бійці його подужали. Хоча, кажуть, навіть їм було важкувато. Важко, дуже. Вправи робили якомога більше разів за 7 хвилин першу вправу. Ви бачите, гіря 16 кілограм. З ініціативою провести перші змагання з кросфіту серед військових виступив саме Херсон. За це право змагались не випадково. Херсонщина в надійних руках. Ви знаєте, що ми маємо перед собою місію поєднати з однієї сторони мирну Херсонщину, розквітаючу, процвітаючу, а з іншої сторони наявність військових підрозділів саме тої потужності, яка необхідна нам для оборони нашої області і України в цілому. Ми виступили з ініціативою, щоб саме тут провести цей перший всеукраїнський чемпіонат по кросфіту серед сухопутних військ України. І ми горді того, що це нам вдалося. Для учасників підготували і спеціальні подарунки від голови облдержадміністрації. Андрій Гордєєв придбав саме те, що необхідно воїнам. Каже, виконували їх замовлення. Це будуть розгрузки, це будуть перчатки, це будуть наколінники, це ті речі, які необхідні кожному бійцю в повсякденному його служінню. На дебютних змаганнях з кросфіту першими стали військовослужбовці з Одеської академії, другими – Харківського інституту танкових військ, а бронза – у окремого полку президента України. І хоча цього року участь у чемпіонаті брали лише чоловіки, організатори не виключають, що наступного разу серед учасників будуть і представниці прекрасної статі. Ксенія Сіліна, Юрій Харченко, телеканал «Скіфія». Це всі новини на сьогодні. Таким побачили цей день мої колеги, таким його і запам'ятаємо. Попереду у нас цілих 4 вихідних, тож всім бажаю гарного і приємного настрою. Побачимось! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 9, плюс 14, вдень 20-25 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі плюс 10, плюс 12, вдень 23-25 градусів тепла.